взагалі чим ти займаєшся, Вадим? Чим займаюся? Так. Ти питаєш мене, чим я займаюся? Так. Я один з небагатьох в нашій країні людей, хто успішно займається експортом. Так і кажи, Лідія. Боже, яким ще експорт? Я експортую західним країнам звуки наших тварин. Для мене є речі важливіші, ніж діти і онук. Ти дурачок, Вадим. Я не дурачок, я музикант. Я міксую треп. Я, вибач, не люблю це слово творець.